місцеве сільце та заріччя на Іршавщині. Це поселення, яке вже історично асоціюється у закарпатців та й не тільки них із овочівництвом. Білі плівки теплиць – своєрідне доповнення до ландшафту місцини. З ранньої весни до пізньої осені тут вирощують овочі та фрукти, які споживають далеко за межами Закарпаття. Сільське господарство чи не єдиний спосіб заробітку тутешніх жителів. Аграрний розвиток – справа добра, якби ж не окремі проблемні питання, які існують у згаданих селах. Власне, проблеми, про які йтиметься, характерні не тільки для даної місцевості. Втім, на прикладі саме цих сіл, нещодавно тут реалізовувався один із проєктів Глобального екологічного фонду «Сприяння поширенню найкращих практик зниження поживних речовин у Центральній і Східній Європі», головним виконавцем якого була Закарпатська обласна організація Всеукраїнської екологічної ліги. Ми подалися і виграли серед багатьох претендентів, це більше 30 учасників було. Ми виграли цей конкурс. Василь Манівчук, заступник голови Закарпатської обласної організації Всеукраїнська екологічна ліга, начальник управління Гідрометеоцентру України в Закарпатській області. І нам, саме Україні, Закарпатській області, надали можливість впроваджувати на території області демонстраційний проєкт. Таких демонстраційних проєктів усього 4. Вони здійснювалися в Україні, Молдові, Албанії та Сербії. Його головний девіз – вирощуємо для людей, без шкоди для природи. Партнери проєкту – Закарпатський обласний державний проєктно-технологічний центр охорони родючості ґрунтів і якості продукції, Асоціація фермерів Іршавського району, сільські ради Заріччя та Сільця, Іршавська експлуатаційна дільниця Беріївського управління Закарпатського облводгоспу та Іршавська районна державна адміністрація. В рамках проєкту передбачено було декілька заходів. Це як робота з молоддю, робота з громадськістю, публікації, так і практичні заходи. Це і висадка водоохоронної смуги, і придбання приладів, контроль за вмістом забруднюючих речовин в продукції сільськогосподарській та інше. Зупинимось детальніше на компонентах проєкту. Проблемою усіх водотоків Закарпаття, а відтак і на Іршавщині, є повені. Природні явища, які відмінити не можна, але необхідно навчитися з ними жити. А життя показало, що не менш важливою і гострою є інша проблема річок, що має антропогенне походження. Проблема, з якою наразі борються водники, екологи, навіть аграрники. Це сміття, захарачені річок, розорювання, прибережні смуги, самозахвати. Петро Скраль, начальник Мукачівського міжрайонного управління водного господарства. Складність з питною водою у цьому районі є актуальною у багатьох селах. Води, яку можна пити, немає. Клінічний аналіз, я би склад її не відповідає тим нормам і правилам, які б мали бути на даний час згідно стандартів. Основними причинами забруднення води є засмічення річки відходами та забруднення стічних вод, складування сміття на берегах та забруднення транспортом, замулення і руйнування корінних берегів. А ще прання білизни у річці. Так сталося, що у сільце і Заріччя мають проблему із водою, яку використовують для господарських цілей. Едуард Осійський, начальник відділу комплексного використання водних ресурсів облводгоспу. І тому жителі змушені приходити до річки і, як 100 років колись, прати білизну у річці. Потім ми дивуємося, звідки річка забруднюється. Зараз вони пруть білизну з використанням сучасних порошків, аріель і всі подібні. І от маємо той результат, що в нас потім завищені концентрації поживних речовин, саме фосфору, який є дуже небезпечним. Порівняння лабораторних аналізів свідчить про те, що у весняно-літній період якість води у Іршавці погіршується першочергово внаслідок інтенсивного ведення овочівництва та вже згаданого експертом прання. Якщо під час полоскання білизни люди безпосередньо забруднюють воду, то забруднення через ведення сільського господарства є наслідком обробки овочів. Іршавка часто розливається, стічні води потрапляють у ріку. Відтак склад води поповнюють поживні речовини, азот нітратний, загальний фосфор та інші елементи. Розливаються ці всі поля затоплені водою. Це все затоплено водою, аж туди, біля тої хати. Тому що річка широко розливається, допомагає у кавичках замуленість та захаращеність нерозчищених берегів. У Заріччі та Сільці береги складені з суглинистих ґрунтів, які легко піддаються ерозії та руйнуються. А якщо приплюсувати ще й забудову прибережно-захисної смуги, проходженість повеневої води стає мінімальною.
Експерти проєкту для зменшення берегової ерозії запропонували висадити безперервною смугою кущі та дерева. Якщо підійти ближче до річки, то ми бачимо, що поступово руйнується корінний берег річки Іршавки. І саме висадка прибережної захисної смуги повинна була зупинити хоча б цю берегову ерозію. Тому були висаджені ці саджанці сливи і смородини. Люди самі вибирали, що вони хотіли посадити. Було проведено анкетування серед жителів сільця і заріччя. Там було на вибір багато дерев, вони зупинилися на сливі і смородині. Мета була саме, щоб це принесло не тільки користь для річки, а ще користь і для людей, щоб вони в вільний час, коли відпочиваючи на річці, підійшли, могли скуштувати цю сливу, смородину. Вже цього року був перший урожай смородини. На жаль, так сталося, що в нас в липні були паводок на річці Іршавки, взагалі-то в басейні Тисви, Боржави був паводок, і паводком пошкоджена саме частина прибережної захисної смуги. Деякі дерева були зламані, деякі вистояли більш надійні, вистояли більш міцні. Частина з них дійсно була пошкоджена, але ми вирішили, що в рамках цього проєкту буде додатково досаджено ті дерева, які були пошкоджені в результаті паводку, будуть висаджені повторно. Садити дерева експертам допомагали місцеві дітлахи, учні загальноосвітніх шкіл, яких долучили до корисної справи. Учні були дуже задоволені, які разом висаджували з нами дерева, висаджували червону калину вздовж берегів річки нашої Іршавки. Марія Бабич, голова Сілецької сільської ради. Усього було посаджено 640 дерев. Бо за як вживати воду з ріки не можна, в рамках проєкту був проведений і аналіз ґрунтів з метою визначення їх родючості та рівня забруднення. Ми визначали якісні показники. Перш за все, це вміст гумусу, яка кислотність цього ґрунту, скільки азоту, фосфору, калію є в ґрунті, для того, щоб знати, що ж вносять люди, для того, щоб виростити такі хороші урожаї. Якраз в мене ось в руках перець, перцю, огірків, помідорів, ранньої капусти. Алла Фандалюк, співробітник Закарпатського обласного державного проєктно-технологічного центру охорони родючості ґрунтів і якості продукції. В рамках проєкту сільські ради отримали спеціальний прилад для вимірювання нітратів у продукції. Наші громадяни вирощують все – і капусту, і помідори, і перець, і баклажани. Наша продукція славиться на всю Україну. І сьогодні дуже важливо, що ми маємо можливість, ми безкоштовно отримали від цього проєкту прилад для виміру нітратів. І може любий громадянин прийти в сільську раду і для себе зробити висновки, що скільки міст нітратів у любій його продукції. Виміряти кількість нітратів з відповідним приладом насправді не важко. І наразі це доступно для усіх овочеводів сільця та заріччя. Єдине, що необхідно знати про тестування, це те, що нітрати накопичуються головним чином у корінні, стеблах, черенках і прожилках листків, по яких із ґрунту проходять поживні речовини. А вміст нітратів залежить від маси овочів. Найбільше, як правило, нітратів у малих і великих плодах, менше у середніх. Давайте ми в даний час візьмемо ось перець, який вже дозрів, який має біологічну стиглість, тому що цей зелений – це технічна стиглість, його можна продавати. А з такого вже можна брати насіння, це є біологічно стиглий перець. Ми його проколюємо цим нітратоміром і нажимаємо кнопочку. Ну, ми бачимо на табло, що в даному перцю всього 64 міліграми на кілограм нітрату. Слід сказати, що допускається гранично допустима концентрація 200 міліграм на кілограм. Ну і ще слід відмітити, що людина може споживати нітратів 5 міліграм на кілограм живої ваги людини. Тобто, ну, важить людина 50 кілограм, скажімо, значить 5 на 5 – це 250 міліграм на кілограм нітратів за добу може людина спожити. Це не буде їй шкідливо, воно встигне переваритися. Більш професійний прилад, що теж вимірює вміст нітратів у продуктах, отримали співробітники Іршавської районної санепідемстанції. Це нітратомір, сучасний прилад і дуже гарний в роботі. Ми його отримали вже таким приладом, який пройшов повірку. Зінаїда Попович, лікар-лаборант-гігієніст токсикологічного відділення Іршавської санепідемстанції. Прилад сучасний і з пам'яттю, який може запам'ятовувати, скільки там досліджень ми зробили, і може робити дуже багато досліджень, стільки, скільки нам потрібно за один день, не просто якусь там одну кількість. Агрохімічні дослідження показали, що ґрунти на території сіл Заріччя та Сільце
знаходяться в природному стані. І якщо правильно їх навантажувати, вони можуть залишатися чистими. Зокрема, мається на увазі поєднання мінеральних та органічних добрив, що загалом зменшує кількість нітратів у ґрунті та рослинах. Добре, коли є органічні добриви, тобто коли є гній, коли є компости, виготовляють з нього, коли є пташиний послід, тобто органічного походження, ті добрива шкоди наносять менше. Навпаки, вони протягом 3-4 років можуть давати віддачу, і рослини їх використовують. Хуже, коли їх не вистачає, і тоді вже мусять використовувати мінеральні добрива. Ну і мінеральні добрива теж по-різному діють. Якщо їх вносити маленькими частинками, часто вносити, під час певних фаз розвитку рослин, тоді вони не накопляються в ґрунті. Але коли їх вносити багато і зразу, і тоді виходить, що накопляється більше. Як варіант вирішення проблеми збагачення ґрунту органічними речовинами, експерти проекту запропонували використовувати гумусоутворюючих черв'яків, за допомогою яких будь-які відходи перетворюються у біогумус – джерело здорової, екологічно чистої продукції. Найкраще для розведення підходять червоні каліфорнійські черв'яки. Вони швидко розмножуються, пристосовані до існування в умовах високої щільності заселеності і адаптовані до наших погодних умов. На території нашого району нараховується 108 фермерських господарств і 20 товариств обмежують відповідальністю. Марія Хрипта, начальник відділу з питань ведення фермерства агропромислового розвитку Іршавської районної державної адміністрації. Фермерські наші господарства в основному займаються рослинницькою, тваринницькою продукцією. Співпраця наша із вашим проєктом дуже нам допомогла, тому що закупили на нашій території село Сільця і Зарічя, закупили ці черв'яки, які виводять чистий гумус, тому що на даний час у нас багато сільгосподпродукції – це овочі і фрукти, вони більш обробляються такими нітратами, що багато є нітратів в овочах і фруктах. Якщо вміст нітратів у продуктах, що виросли на території Зарічя та Сільця, порадував експертів, то невтішними були дані щодо вмісту залишків пестицидів. Концентрація забруднюючих інгредієнтів значно перевищують допустиму норму. Накопляється більше залишків пестицидів тоді, накопилося, коли ще в радянські часи використовували дусти. ДДТ, ДДЄ. Оці мають період розкладу досить великий, і вони залишилися ще з того часу в ґрунті. І їх кількість дуже поступово зменшується малими темпами. А нові препарати, вони більш ефективні, вони скоріше розкладаються в ґрунті, менше дають шкоди. Їх можна визначити лише тоді, коли в період от внесли, і тоді можемо ми їх знайти. У результаті аналізів була розроблена мапа забруднення ґрунтів, яка у майбутньому дозволить визначити конкретні заходи для зменшення забруднення поживними речовинами і стане у нагоді місцевим аграріям Заріччя та Сільця. Саме на цій ділянці ми розпочали цю роботу і виявили цікаві факти щодо фактичного стану. Наші партнери, які в рамках проєкту працюють, зробили аналітику, що можна очікувати в майбутньому і що необхідно було би зробити, щоб покращити стан або хоча б зберегти той, який на сьогодні існує. Експерти активно працювали із громадою, проводили й семінари. Семінари дуже були корисні, на цих семінарах було присутньо багато наших фермерів. У 21 столітті доволі дивно чути, але дедалі частіше звично, що у тій чи іншій місцевості немає питної води. Річки, ґрунтові води, які наповнюють колодязі, усе більше забруднюються від інтенсивного внесення мінеральних добрив, використання хімічних засобів, які споживає аграрна культура, що росте на цих огородах, і люди, які її вирощують. Саме тому девізом проекту, який вже згадувався, був вислів: вирощуємо для людей без шкоди для природи. Проект, що реалізовувався у Заріччі та Сільці, лише приклад та порада господарям, тим, хто живе, працює тут і будує плани на майбутнє. Час покаже, чи змінилося суспільство, чи здатне воно на сьогодні вже змінюється. Я думаю, що це найбільша перемога про те, що до нас прислухаються, про те, що ми знаємо, що робиться на цій землі, і знають місцеві жителі, що робити в їхній ситуації. І це, мабуть, той початок, який потрібно було зробити за допомогою такого проєкту.